назад. І сюди вертається, чи так пішли на ту сторону? Я думаю, нас Подивимось, як дорога. Легенько. Або сюди вернемось, або туди на Єлівці кудись. Ні, та правильно, головне там не самоціль, а процес. Просто натяг. Є! Трішки поворотів, трохи між шпильками. А так, типу. Так, а от далі я не знаю, куди, ліворуч чи праворуч. Добре. Піздець? Піздець.
тягло, типу, але газульку, типу, виштовхнув. Ну що, з вами Red Bull Галичина. Як ви оцінюєте конкурси карпатські? Так, ми майже з'їхали. Це було ахує.